Скульптори відшліфовують дерев'яні фігури, а майстри облагороджують хідники, урни та облаштовують територію біля лавок. Малоголоцьківський парк набуває нових рис. Убабіч доріжок розташовують міфологічних істот, виготовлених зі старого ясена. Деревина не витримала негоди, тож використати її з користю вирішили у такий спосіб. Це ми бачимо зараз перед собою роботу повітруля, або можна назвати птаха міфологічна та малконос чи сірен. Вона виконана в такому більш формальному стилі модерновому, ну і плюс вона буде кольорова ще. Окрім повітрулі, скульптори зробили лісового царя, паркового ангела, а із коріння ясену планують вирізати оленя. Ми поставили собі за мету до кінця цього року привести цей парк до стандартів, які дозволять всім львів'янам приємно і безпечно відпочивати тут будь-яку пору року. Ми бачимо цей парк в стилі еко і використовуємо всі матеріали, які дала нам природа, для того перетворюємо їх у витвори мистецтва. За своїми розмірами Малоголоцьківський парк має близько 2,5 гектарів. За останні півроку компанія «Лев Девелопмент» розчистила більшу половину зеленої зони. Спершу тут організовували толоки, а потім взялися за реставраційні роботи. Непрохідні хащі. Це все ми викорчовували, випилювали, це все дерева, все планували, вивозили все сміття. Так само тут було дуже багато таких самовільних забудов, як колись дачі ставили люди. 10 років тим ніхто не користувався, тут вже багато було. І безхатченки жили, всяке сміття зносили. Оце дуже великий об'єм робіт проведений. Перша скульптура вже красується у новому парку. Ще 2 тижні роботи і можна спокійно приходити і знайомитися з новими міфічними мешканцями зеленої зони. Нагадаємо, що Малоголоцьківський парк почала створювати на початку року компанія «Лев Девелопмент». Зараз роботи уже на фінальному етапі.